Меланія Трамп представила святкове вбрання Білого Дому на Різдво. Щоправда, вона не презентувала його особисто, хоча так робили всі її попередниці останні 30 років. Американці в шоці і вщент розкритикували декор, запропонований першою леді США. Особливо бурхливу реакцію викликав ліс із 40 яскраво-червоних ялинок та породив безліч мемів. Ось що ці ялинки нагадують людям. Сяйво Стенлі Кубрика, автомийку, серіал «Розповідь служниці», мультфільм «Аліса в країні чудес». Що ж, у всьому є свій сенс. –